Цьогоріч в Україні розпочинає діяти новий територіально-адміністративний устрій. Згідно із ним, на Прикарпатті буде 6 нових районів замість 14. Скоротять також і кількість райдержадміністрацій. Так, Долинську та Рожнятівську адміністрації повністю ліквідують та приєднають до Калузької РДА. Приміщення ліквідованих установ є комунальною власністю територіальних громад. А все майно, яке було на балансі Долинської та Рожнятівської РДА, тепер перейде до Калузької адміністрації, розповідає членкиня комісії з реорганізації Наталія Середюк. За її словами, держслужбовці новоутвореної адміністрації працюватимуть в місті Калуш. Однак, каже Наталія Середюк, деякі підрозділи таки залишать в Долині та Рожнятові. Передбачено роботу віддалених міст таких структурних підрозділів, як служба у справах дітей, управління соціального захисту та архів. Реорганізація райдержадміністрації передбачає скорочення працівників і, за словами Наталії Середюк, комісія вже попередила всіх держслужбовців про можливе звільнення. Скільки точно звільнять людей, вона наразі сказати не може. Однак, каже, до реорганізації в цих трьох установах було 274 посади, а в новоутвореній адміністрації має залишитися 163. До Калузької РДА приєднаються і працівники із Рожнятівської адміністрації. Наразі тут працює 88 людей, і поки що лише 11 знайшли іншу роботу. Людей, скільки перейде у Калуш, нам невідомо, через те, що немає ще структури Калузької районної державної адміністрації. У нас є троє людей, яким ще 3 роки залишилося до пенсії. Також у нас є люди, які пропрацювали більше 15 років в адміністрації. Ніхто не надіявся, що це таке можливе скорочення. Загалом в райдержадміністраціях області зараз 1261 посада. Після утворення 6 нових районів залишиться 772 посади. Начальник відділу управління персоналом апарату облдержадміністрації Анатолій Мельничук розповідає, що скоротити повинні майже 500 посад. Для того, щоб працевлаштувати звільнених службовців, каже, зверталися до об'єднаних територіальних громад. Стосовно пропозиції, це робота територіальних громад. Вони можуть запросити державних службовців до себе на роботу. Далі, відповідно, проводять свою роботу в межах своєї компетенції центри зайнятості. Відповідно, комісії на місцях також вишукують можливості працевлаштування працівників, які будуть підлягати вивільненню. З такими ж проханнями до різних державних установ зверталися і профспілкові організації. Івано-Франківської райадміністрації, яка буде утворена, буде 193, якої не було. Значить, очевидно, керівники могли би, звичайно, взяти до себе на роботу людей, які працювали, наприклад, Тисменницькій, Богородчанській, Галицькій. До нас постійно звертаються люди, адже зарплата звичайного державного службовця самої нижчої категорії – це приблизно 4400. І якщо 50% прийдеться ще заплатити при цій зарплаті за газ, електроенергію, звичайно, тяжко прожити тим, хто працює, а той, хто лишиться без роботи, то можна уявити його стан. Діана Коржук, Роман Кучержук. Новини на Суспільному. Прикарпаття.